Українці не вважають себе щасливими. Про це свідчать дослідження. За індексом щастя, наша країна навіть не входить до першої сотні. Вираховуючи цей показник, експерти оцінюють не тільки добробут та рівень життя людей, а й їхній емоційний настрій. Сьогодні у Міжнародний день щастя наша знімальна група вийшла на пошуки людей, задоволених життям. Своїми секретами вони ділилися з кореспондентом Юлією Кривою. Знайти щасливих людей спочатку спробуємо прямісінько посеред вулиці. Увагу нашої знімальної групи привертає оригінальний дует – усміхнений гармоніст та голосистий пес. Пройти повз такий тандем неможливо. Приємна мелодія та позитивний настрій гармоніста надихає. Говорять, що ти граєш, а що ти улибаєшся? Якщо я не буду улибатися, буду сердитий, я можу дуже злий стати. Грає на проспекті Іван Олександрович не від гарного життя. Досвідчений будівельник зараз опинився без роботи. Тому довелося взяти до рук баян та вийти на вулицю. Не працювати, каже, неможливо. Вдома на нього чекають 5 дітей та 12 онуків. Молодшому усього 1,5 року. Отже, чоловік заробляє як може і на проблемах не зосереджується. Себе, попри все, вважає щасливою людиною. Щасливий мене дуже робить сім'я, жена. І є люди такі, які... От душі, чисто душі, до чоловіка, а в мене душа кожному радості даю. Незважаючи на щиру музику, кошик вуличних музикантів порожній. Віддавати свої кровні перехожі не поспішають. У багатьох слухачів також порожні кишені. Пенсія маленька? Подаяння 1167 рублів. Мені головне, щоб діти і внуки щоб були щасливі. Правильно. Щоб в государстві був порядок. А як буде порядок, тоді й ми будемо щасливі. Наша знімальна група відправляється шукати щасливих людей серед тих, хто відповідає за порядок у місті. У коридорах міськвиконкому нещасних виявляється не менше, ніж на вулицях Дніпропетровська. Зараз особливих больших поводів для щастя, мабуть, у нас в країні мало, тому щасливого чоловіка вряд ли ви, мабуть, тут знайдете. Головне для нашого суспільства в нашій країні – це зараз відновити стабільність і впевненість в завтрашньому дні. От як тільки вона з'явиться, щасливих людей буде у нас в місті дуже багато. Щасливим чоловіком я буду тоді, коли негодяї, подонки і корупціонери будуть сидіти в тюрмі. Я щаслив, то, що у мене є сім'я, діти, друзі, але єдине мене огорчає, що в нашій країні зараз йдуть воєнні дії. Про військові дії охоче розповідає Володимир Грібовський. Він один з небагатьох опитаних у коридорах міськвиконкому, вважає себе дійсно щасливим. На маленьку пенсію не скаржиться. Обличчя війни, каже, в усі часи однаково страшне. Радіє, що 70 років тому війну вистояв. Тепер щасливий, бо може розповідати про перемогу нащадкам. Освобождав Україну, Молдавію, Румунію, Венгрію, Югославію. І я вам хочу пожелати, щоб ваші діти... І ваші внуки, і внуки ваших дітей ніколи не приймали участь у війні. Як втрутитися у життя здатна війна, не з чуток знає донеччанка Ірина. Її рідне місто й досі під контролем сепаратистів. Влітку разом з родиною жінка змушена була тікати. Зараз родина з 5 чоловік тісниться у маленькій кімнаті гуртожитку. Утім, жінка каже, все пізнається у порівнянні, тож уперше за тривалий час відчуває себе щасливою. У неї народився другий синок. Щастя мені до столі. Маленька. Після всього того, що пережито, дуже було намного, навіть я б сказала, щасливо, щоб настав наконець та мир, і вся моя сім'я була вновь в своєму домі. Боротися зі складнощами і одночасно знаходити радість у дрібницях та звичайних життєвих речах виходить не в усіх українців. Переважна більшість вважають себе дуже нещасними, підтверджують це й дослідження. Англійський вчений Едріан Уайлд проаналізував ситуацію у 178 країнах та склав єдину мапу щастя. Виявилося, найбільш задоволені власним життям мешканці Данії, після них – швейцарці та австрійці. Українці ж пасуть задніх. У переліку щасливих націй займають 174 місце, п'яте з кінця. У пошуках кращого життя та щастя чимало українців їдуть за кордон. Знаходять те, що шукають, не усі, бо там, так само, як і в Україні, без боротьби за щастя не обходиться. Отже, поки що в Україні щасливими можна вважати тільки дітей, і те не усіх. Завдання ж дорослих – зробити усе можливе, аби вони згодом у своїй країні могли вважати себе щасливими людьми. Дана Зарчик. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, Євген Хисний. Новини 11-го каналу.